Вітаю, колеги. А как вы оцениваете решение запустить вещание с вышки на Чонгаре и еще одного телеканала на оккупированный Крым, телеканал «Дом»? Загалом ставлення позитивне. Я вважаю, чим більше українських телеканалів і радіостанцій мовлять на лінії на межі з Кримом і в напрямку Криму, від цього посилюється і інформаційна політика, і посилюються інформаційні позиції української держави. Єдине питання у нас до самого телеканалу «Дом», чи є в його ефірі контент, який спрямований на мешканців Херсонщини та на мешканців Криму. Це перша історія. А друга історія полягає в тому, що запуск телеканалу «Дом» згідно наших планів, це не секрет, що я з 2015 року відповідав за цей напрямок. Наш план дій, який був розроблений наприкінці 2019 року, він передбачав, що концерн РФТ має придбати спеціальний 2-кіловатний передавач, який має працювати на 8-му каналі. І з цього каналу має здійснюватися якраз мовлення в цифрі в стандарті DVB-T2 телеканалу для тимчасово окупованих територій. Мені поки що невідомо, чи це такий передавач придбано, чи він встановлений, тому що саме з цього передавача має відбуватися якісне мовлення в напрямку Сімферополя. Якщо «Дом» планується мовити в рамках частот 50-го та 51-го ТВК, де ми створили відповідні мультиплекси, то цей сигнал, звичайно, що якісно охоплювати Північний Крим не буде. Він буде поширюватися на невелику відстань, і здебільшого він буде охоплювати мешканців Херсонської області. Тому для того, щоб «Дом» якісно мовив на територію Криму, він має мовити з 2-кіловатного передавача на 8-му телевізійному каналі, як це було нами і заплановано. Я сподіваюся, що в цьому напрямку роботи йде.